В австрійському Хохфільцині стартував чемпіонат світу з біатлону. Розпочали світово перші мішаною естафетою. Збірна команда України в складі Олени Підгрушної, студентки СумДУ Юлії Джими, Сергія Семенова та Дмитра Підручного фінішувала п'ятою. Українці пропустили вперед німців, французів, росіян та італійців. Студентка сумського вишу бездоганно відстрілялась лежачи і використала один додатковий патрон в стійці.